У Чернігові в Березовому гаю сьогодні провели заключний книжковий пікнік. Це проект обласної бібліотеки для дітей. Протягом літніх канікул щовівторка діти читали на свіжому повітрі, грали в ігри та брали участь у різних конкурсах. Поки діти готуються до школи, бібліотекарі планують, як проводити книжковий пікнік наступного року. Далі розкаже Лілія Мельник. Ми другий раз ось так вийшло, що ми попали на цей заход. Перший раз теж у мене маленька дитинка. Їй дуже понравилось. Вона дивилась всі книжки, всі її іграшки. От, ну, мені дуже кажеться, це такий заход, який, ну, він потрібен. Він сплачує дітей, він показує їм ще щось нове, зацікавлює. Може, навіть дитина, яка і, ну, якось так відносилась до цих книжок, вона, ну, зацікавлюється цим. Мені кажуть, це дуже, дуже важливо. Качаємо, качаємо. Гарно, як гарно. Як гарно. Ми не вперше тут. Ми приходимо, ну, нам так трошки далеко йти сюди, але ми приходимо, нам тут дуже подобається, багато діточок. Завжди, коли дівчата тут приходять, ми приймаємо участь, дітям теж дуже подобається. Головна людина в бібліотеці – це читач. Головна наша мета ось таких вуличних заходів – це привернути увагу дитинки до книги і, звичайно ж, до бібліотеки. Обов'язково прислуховуємося до побажань і порад батьків. І ми хочемо ще і їм допомогти, тому що ось сьогодні і кожного разу ми приносимо сюди книжки, журнали, газети саме для батьків, які допоможуть їм дізнатися щось цікаве, потрібне саме у вихованні дітей, у тому, як за ними піклуватися. Тобто ось саме в ці хвилини, коли дітки зайняті з бібліотекарями, матусі мають час перегорнути і свої такі журнали, газети. Ну, на жаль, ми дуже далеко знаходимося від таких електронів, можна сказати, що ми не можемо якийсь кінофільм ще показати, якийсь мультик додати у свій захід. Працівники обласної бібліотеки для дітей вже будують плани на майбутній рік. Зокрема, вони хочуть проводити книжковий пікнік не лише у Березовім гаю, а й інших локаціях нашого міста. Лілія Мельник, Євгеній Довбня, новини на ЮА Чернігів.